Вже 25 числа ми запустили рішення щодо збору донатів на ЗСУ, на спецрахунки, які були відкриті Нацбанком, Укрспецекспорт, гуманітарна допомога, військова допомога Збройним силам. І протягом 2 днів у нас був шалений попит. Вся IT-команда займалася підтримкою системи майже в ручному режимі, працюючи з сесіями клієнтськими для того, щоб система працювала безперебійно. За 2 тижні наші клієнти, громадяни України, іноземці, вони задонатили понад $500 мільярда гривень в еквіваленті.